Ви знаєте, от ми аналізували інформацію, як же ж спрацювала система переходу на ринок електричної енергії. Так от, з 24 тисяч об'єктів в місті Києві, 68 об'єктів лише потрапили до постачальника останньої надії. І серед цих 68 один оцей житловий комплекс, який є проблемним. От, ми якби не створюємо штучно якби увагу до цього об'єкту, але перше, 1500 квартир, 1500 сімей. А друге, це те, що постійно по цьому об'єкту виникають ті чи інші ситуації, коли люди просто виходять, перекривають дорогу за тої чи іншої проблеми. І як потім з'ясовується, люди просто не проінформовані про можливості вирішення тої проблеми, про саме відповідальність їх в тих чи інших ситуаціях. І саме тому ми сьогодні через ми говоримо про ці речі. Відносно будинків групи Войцеховського, ну, Олексій привів приклади, коли люди, згуртувавшись навколо тої чи іншої ситуації, технічного завдання, які необхідно виконувати, не тому, що хтось хоче, не тому, що якась бюрократичний папірець потрібен, а тому, що треба забезпечити безпеку експлуатації будинків. Сьогодні на ці будинки втричі менше електроенергії постачається, чим необхідно. 2,7 мегаватта замість 9 мегаватт. Але по інших будинках групи Войцеховського вони теж мають ті чи інші проблеми, арештована земля, немає технічних умов там на водопостачання, є будинки, які з порушеннями побудовані, їх достатньо багато, але люди тим не менш в конструктиві, вони самоорганізовуються і вирішують питання. Тут ситуація така, що очікують люди, що хтось за них вирішить це питання. Ну не буде такого, тому ми як влада є посередником, можемо координувати, можемо консультувати, допомагати, але ми не можемо стати власниками приміщень і саме вирішувати, ну, абсолютно зрозумілі питання. Є якісь непорозуміння між головами ОСББ в цих житлових комплексах. Але знов-таки, на наш погляд, єдина причина – це слабка комунікація. Слабка комунікація і неініціативність з боку голів ОСББ вирішення таких от проблем. Тобто питання суто організаційне, тому що ми навели приклади, коли в інших аналогічних ситуаціях заборгованість не виникає і таких питань не виникає. Сьогодні постачає державна компанія. І ця державна компанія має право за законом постачати лише 90 днів. 90 днів. Потім все, знову-таки, вони не зможуть постачати електроенергію, і об'єкт, а в даному випадку будинок, громада будинкова повинна укласти угоду з іншим постачальником на ринку. А для того, щоб укласти з ним з тих пропозицій, які сьогодні на ринку є, ми бачимо, що необхідна попередня оплата. Не просто ми повинні спожити електроенергію, а потім розрахуватись чи не розрахуватись. Необхідно зробити попередню оплату, тому що ринок працює так. Ми дали оплату, постачальник закупив в енергоринку цю електроенергію і потім вже продає відповідно споживачу. Тобто є правила, які вже діють і хоч не хоч з цим треба рахуватися. Діє вже на перший рік у нас комісія спільна, в яку входять представники як міської влади, представники там споріднених підрозділів і представники всіх постачальників енергоносіїв міста Києва. І кожен будинок, там вони під специфіку мають різну, вирішується питання і зняття там арештів поступово, і надання землі цим будинкам, видачі технічних умов. Тобто цей процес іде, але от ви знаєте, що було рішення суду відносно передачі ряду об'єктів Войцеховського АРМУ. От, ну, якби, от є і така ситуація ще по цих об'єктах. Тим не менш, розуміючи те, що там проживають люди, ми тримаємо руку на пульсі. І тому сьогоднішня наша от зустріч, вона не випадкова, тому що ми розуміємо чудово, що люди
просто не проінформовані, і мабуть, і в такий засіб треба теж звертатися до них. По кожному будинку своя історія, і ми там, де ми можемо, ставимо плече будинковим громадам в плані допомоги, вирішення питання, доведення до ума, грубо кажучи, цих будівництв. Алгоритм є, він публічний, він розроблений ще 2 роки тому, якщо я не помиляюся. Там перший крок – це створення кооперативу. Це легітимна форма для подальших дій в будинку. І багато з більшість будинків цим шляхом пішли і отримали певний результат. Кожен будинок знаходиться на тому чи іншому етапі зараз такої так званої еволюції вже і скажімо так, узаконення цих будівництв. Розуміємо тих людей, які потрапили в таку ситуацію, придбали житло, коли інформація відносно цих житлових комплексів ще не було, але не розуміємо тих, хто зараз купує це житло. При тому, що публічно відомо там певні ризики, да, пов'язані з проживанням цих будинків. Тому ми все ж таки концентруємося на тих будинках, які от у нас історично склалася там проблема, і намагаємося допомогти. Але відповідальність і можливість вирішити питання – це все ж таки сьогодні будинкова громада. Це власники нерухомості. Вони сьогодні мають можливості організуватися, створити юридичну особу, кооператив, наприклад, про який я казав, і далі рухатися, добудовувати. Як в цьому випадку будинок, ви кажете, ведений чи не ведений. Він з точки зору, наприклад, електропостачання, він взагалі не добудований. Він не добудований, тобто електричні мережі не прокладені до будинку ті, які необхідні. Тому відповідальність на боці будинкових громад, а з боку міста і підприємств – допомога.